Вони першими бачать те, що коять рашисти з українцями. Вони витягають із-під завалів дітей та вагітних жінок. Вони заспокоюють їхніх рідних, а самі шаленіють від побаченого. Це жах. І незважаючи на вибухи та гради, рятувальники ДСНС щодня, щогодини ризикують своїм життям заради того, аби зберегти його іншим. Вони більше, ніж 24/7. Рятувальники ДСНС. Наша опора та надія.